хочу сказати, що цей круглий стіл задумувався давно, задумувався за тиждень. І за тиждень ми ще не знали, що буде в Вільнюсі, хоча підозрювали, що підписання не буде. Забили місце в інформаційній агенції, експертів. Ми розуміли, що вони будуть на розхват після Вільнюса. Практично всі вони були, майже всі вони були в Вільнюсі. От, і назвали це так, що воно могло бути придатним на будь-який результат. Україна після Вільнюса, що далі? Питання для розгляду, правда, весь час мінялися. І ці питання, які сформульовані, вони були сформульовані у п'ятницю, коли було не підписано угоду у Вільнюсі. Ми от там відчували драматизм подій, готовність європейців підписати цю угоду. І я б сказав так, от в реакції європейських політиків, які ми чули на конференції в Вільнюсі, яка була паралельна з самітом, ми відчували такі два настрої. З одного боку, розчарування від відкладання рішення про підписання угоди про асоціацію. А з іншого боку, був промінь надії. Промінь надії, пов'язаний з Євромайданом. В Україну вірили, і це певною мірою надихало, і, скажімо так, зберігалася надія на те, що все ж таки Україна не звертає з шляху європейської інтеграції.